У День волонтера дніпрянин Олег Тютюник згадує червень 14-го року. Тоді, каже, не зміг всидіти вдома. Познайомився із капеланом 20-го окремого мотопіхотного батальйону Дмитром Поворотним. Разом збирали на фронт допомогу – харчі, бронежилети, каски, форму. Знаходив свій вільний час, домовлявся на роботі, сідав на свою машину з отцом Дмитром, там, з іншими людьми. Ще в червні була надія, що до зими ми все це закінчимо. Але вже в жовтні вже було розуміння, що це не півроку. Строкову службу Олег не проходив за станом здоров'я. На фронт також не брали. Військкомат пропонував лише розносити повістки. Тому вирішив знайти інший варіант допомагати країні. Що для мене бути волонтером? Та насправді просто – бути людиною. Чи обов'язково бути якимось обдарованим, щоб допомогти, я не знаю, собаці, яка в яму впала? Волонтерська група благодійного фонду «Карітас Донецьк» у Дніпрі вже 2 роки. Щочетверга і щовівторка годує малозабезпечених і безпритульних людей. Усього у групі 30 волонтерів, із них більше половини – переселенці з Донбасу. Свого часу вони отримали велику підтримку від фонду, тож таким чином, допомагаючи іншим, висловлюють свою вдячність. Ми попали в эту когорту волонтеров, и каждого спросите, каждый говорит, я с удовольствием сюда иду, потому что я здесь и как отдушина, получаю отдушину, и как бы несу добро тоже кому-то. Потом, знаете, если получил где-то какие-то знания, приходишь, делишься. Окрім того, у фонді є своя швейна майстерня, де волонтерки створюють речі побутового вжитку. Наразі це новорічні прикраси. Організовувати різні заходи також допомагає молодь та іноземні волонтери. Будь-хто небайдужий може долучитися до діяльності «Карітас Донецьк». Волонтерський рух дає можливість людям бути дотичними до вирішення певних проблем. Тому ми підтримуємо волонтерський рух і завжди раді бачити тих, хто готовий прийти до нас як на системну таку співпрацю, так у нас бувають і разові співпраці. Якщо це експерти або експертки, наприклад, з консультування певного або з надання певних послуг. Міжнародний день волонтера у Дніпрі також відзначають учасники-учасниці ініціативи «Пошук зниклих дітей». Організація діє з 2014 року, наразі налічує більше 1000 волонтерів. Під час пошуків частина людей прочісує територію разом з поліцією, інші стежать за інформацією у соцмережах. Керівниця проєкту пані Олена каже, для неї волонтерська робота – сенс життя. Якщо чекати, що от щось має государство, щось має поліція, це можна сидіти і чекати, а можна посильно прийти і щось зробити. От якраз ці люди об'єднуються в єдиному пориві. Ми стараємося допомогти, удачно, неудачно, але бажання є. І дякую всім за це. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу.